Ну і до виробників продукції, будівельних інструментів, обладнання присилайте. Я ж не проти на пробу, на випробування ваші вироби, вашу продукцію. Подивіться на цю картинку. Це охоплення від сторінки Facebook. Також є ще ряд сторінок. Тобто 4 з лишнім мільйони людей за 4 тижні охоплення. Це дуже достойний варіант для того, щоб ви надавали нам свою продукцію і ми її рекламували. Тому що сторіс виходить автоматично як на Фейсбуці, так і на Інстаграмі. Але Інстаграм далеко-далеко відстає від Фейсбуку, але це тимчасово. Тому присилайте, будь ласка, на нашу продукцію, будемо її випробовувати на запах, на колір, на смак. От особливо приємно від цієї лабораторії Дарунок. Тому що що може бути тонше і що може бути професійніше, ніж лабораторія по випробуванню будівельних матеріалів і контролю процесів. Це навіть велика честь для мене, такого ложа мене, що лабораторія сама.